Друзі, всім привіт! Коли мене просять порадити якесь класне СТО, ну я цього не роблю свідомо, тому що я розумію, що за будь-яким СТО треба дивитися. І треба дивитися, що і як вони зробили, бо потім воно трошки може вилізти боком. Головне не посадити на мости, то повний привід не поможе. Саме в цьому випуску із-за СТО, то що ми робили в Києві, у нас потім сталася проблема. Якщо подивитися, от такого не повинно бути. Машина просто так розвертається. А ззаді ще неуправляємий прицеп. Є легесеньке западло. Западло заключається в тому, що на раві русські не пропускають. А от тормозов дійсно у нього слабенький. Що в мене є трабл з машиною. Нажимаємо гальмо і машина тормозить як Жигулі. Тобто от так в одну сторону їде. Вчора, коли я ввечері приїхав, я не хотів нічого, я не розумію, як я добрався до кроваті і сам роздягнувся. Але це трошки буде пізніше. Зараз ми готуємося до виїзду і я телефоную всім друзям-литовцям, хто займається купівлею-продажею автомобілів. І у кого є автомобілі, що ще не потрапили в інтернет. Як оце грати? Буде дошка з позначками. Вони мають застрягти у ній? Це ж подарунок, ми все влаштуємо. Один, два, три! Ні, подбайте про безпеку, не хочу зіпсувати собі репутацію. Враховуючи, що, як би це правильно сказати, коротше, зняв я кошти, обналічив, поміняв на євро, і треба було їхати за одним автомобілем, а поїдемо ми, напевно, я думаю, точно за трьома, а якщо вийде справа, то за чотирма. Зараз я пробував звітати сам поспілкуватися, вони там десь якийсь рендж знайшли, ну, рендж мається на увазі, Ford Range, і начебто машина непогана, каже, там ззаді кузов такий, ну, мається на увазі сам кузов, він пом'ятий. Воно нам кузов, цей до сраки, він викидується, ставиться туди така приспособа класна і все, той кузов нам не треба. Але ціна у нього 6200. Зараз надійшло відео, подивимося, що це таке. Ні, ти його кажеш, ми з подивіжі туди, з усетінка маєш почти як і пінігу подосить. Вільню у нього чосить. Щойно закінчилась комендантська година, буквально декілька хвилин назад, 5 ранку, нова історія, як говорить мій дітьониш. Ну чо, поїхали! По Києву їдемо збирати людей, мається на увазі одного хлопчика забираємо на Подолі, дівчинку ми забираємо на... Не скажу, де ми дівчинку забираємо ще по дорозі, чіпляємо причепа і юху! Думаю, за годину часу впораємося. Отакий план банан. Час времени і вже, можна сказати, забираємо останнього учасника. От уже прицеп прицеплений. І зараз чекаємо где-то Ніну. Ніна где-то должна бути і буде щастя. Олег Ігорович уже. Добрий ранок. Житомир, заправочка, вже окислилась розеточка, напевно. Трошки підбарахлюють габаріти. Захекався. Їдемо далі. Так, ларчик просто відкривався, оказується. Не заряджено було. Все просто, габаріти були виключені. Я там встаю, дергаю, щоб все запрацювало. Ну ти подергав, я включив, у тебе був ефект, як будто помогло. Да, ефект був. Красота, знову сніжок на ялинках. Майже новорічний настрій. Так от, я минулого разу не розповів, що я перед виїздом щойно поміняв гальмійні колодки і... Якщо подивитися, от такого не повинно бути. Воно повинно прилягати по повній площині. А воно там сантиметра не вистачає. Ну, звісно, що воно гальмує нормально, але повинно бути краще. Зараз я не можу сказати, що погане гальмування. Але точно можу сказати, що нерівномірно прилягає колодка. Можливо, притреться, але по практиці. Я знаю, що ніхура воно не притреться. Ладно, нема вибору, їдемо далі, треба з'їхати в Польщу, в Литву.
повернутися назад, а ось потім будемо запитувати у Ігоря Івановича, що це таке і навіщо воно таке сталося. Короче, знайшов в машині оцю штуку. По правилам польського кордону це не можна провозити. Є класний тайний карманчик ось отут. Мається на увазі в передньому сидінні, коли ніхто нікуди не заглядує. Але якщо в повну баночку туди засовувати, торчить кришечки. Тому треба трохи над'їсти. Але справа в тому, що там лактоза. Лактозу я не дуже переношу. А зараз ми на Раві Русські, якщо знає, то тут, ну хтось, якщо знає, то тут горшки вони забиті такими гнилими досками, ржавими гвоздями. Тобто горщика на цій стороні немає, а ближайший в Польщі. Черга, ну хто орієнтується ще десь, ну судячи з оцієї вишки. Внизу в ямі. Внизу ямі, але метрів 700, як за здрасті. Я думаю, що не більше 500. Ну, мені так 500 метрів, декілька годин. Ну, декілька годин, так. Коротше. Гаршкова бумага є, в разі чого. Але щось не хочеться мені у поляків просто викинути пачку згущенки. Легесеньке западло. Западло заключається в тому, що на Раві Русські не пропускають автомобіль. Ну, от, в частності, поляк рахує, що в мене лавета не 500 кілограм важить, а вона важить 2700. Тобто, взагалі не зрозуміло, як пуста лавета може важити 2700. Говорить, нам пофіг, ми дивимося по повній вазі. Тому... Зараз Рава Руска ні, їдемо на Угриню. Це ще 75 кілометрів таких от пригод веселих. Тому, друзі, хто збирається їхати через Раву Руську, розумієте, що автомобілі від 3,5 до 7,5 тонн тут не проходять, хоча я проїжджав і не один раз. Але новий рік, нові правила, їдемо далі. До кордону 70 ще чимось кілометрів, я думав, що тут загалом 70. Балалайка, 97 кілометрів. Але що робить, їдемо. Далі була склизька дорога, далі ми вночі проходили митницю, далі ми ржали, ховали згущенку, згущенку, до речі, протягнули. І десь біля часу ночі ми приїхали вже в гостиницю. Гостиниця, де ми залишились, піпець, вона дуже старовинна, не мається на увазі, зроблена під старину. І мене вразила оця піч. Вона працююча, тобто тут все-таки зроблено, такі от речі, дрібнючі, зрозуміло, вілка, ніж. Хоча місце мені дуже сподобалось. Вчора, коли я ввечері приїхав, я не хотів нічого, я не розумію, як я добрався до кроваті і сам роздягнувся. Сьогодні вранці прокинувся. Вау, так це ж місто, просто пісос, яке класне. Мені сподобалося. Але зараз снідання і далі дорога в нас в сторону Литви. Це зараз ми в Польщі. Дорога в Литву оказалась така. Дуже засніжений. По дорозі з Польщі в Литву перестав працювати задній правий датчик АБС. Коли не працює датчик АБС, нажимаємо гальмо і машина тормозить як Жигулі. Тобто от так в одну сторону їде. А у мене ззаді ще є причеп. Він також без АБСу. Стрьомненько їхати. Це пустому стрьомненько їхати. А якщо поставити ще автомобіль, я розумію, що це може бути дуже велика халепа. Да плюс антибукс не працює. Із-за цього датчика АБС не працює жодна допоміжна система. Їхати дуже тяжко. Треба буде зробити, але невідомо де, невідомо як, бо нам треба до вечора приїхати в Вільнюс, подивитися автомобіль, бо люди нас вже начекають. Я заздалегідь сказав, що хлопці, будь ласка, я зроблю так, що я приїду своєчасно, десь о 8 годині, будь ласка, чекайте на мене. Тому приходиться відповідати за слова «їду в Вільнюс». В серединку ми його задзвонимо куди-то. Ну, зараз подожди, я зразу на раму його гляну. А рама тут ні хіра не видно. Ладно, заганяємо. Ну, як нормально, вона чим-то обработана. Мені би... как-то ее поднять до такой степени, чтобы можно было посмотреть раму изнутри. Потому что, друзья, литовцы очень часто шпаклюют раму снаружи, красят ее, типа, вау, выглядит просто супер. А внутри там вафли. Короче, только что такой факап был. Аж, блин, плакать хочется. Я включил камеру и пошел, типа, снимать, но не нажал кнопочку записи. Ладно, я думаю, что я еще раз попробую повторить.
Вот тут живет некая чача, которая хер пойми, что там залито, но что-то зеленого цвета. Есть у нее два левых аккумулятора, но машина запускается при этом абсолютно нормально. Значит, из плюсов сразу забежим на плюса. Двигатель у нее, вот это то, что в масле, это все, что видно. Также из плюсов у него свеженький генератор. Вон там он светится, видно. Короче, вот там синенький можно будет выделить. Вываливающийся поворотник, отваливающийся бампер. А нет, его уже закрепили, бампер уже не отваливается. Вот рама, видим. Вот здесь ее пацаны не покрасили. И вот такого состояния а вся рама. К раме мы сейчас вернемся отдельно по резине. Резина здесь не новая, но резина здесь, как сказал Олег Игоревич, очень хорошая. То есть еще даже концы победитовых шипов видно. Хотя за эти шипы поляки, если споймают, дадут по жопе. Готовимся, понимаем, что если мы поедем через Польшу, не вырывая шипы, 150 злотых, мандат карный, как за здрасте. Возвращаемся в салон. Из нищаков. Багажник Тюли. Ну, пацаны уже сказали, что ключей нету. Ясен пень, были бы ключи, не было бы багажника. Музыка какая-то есть. Нафиг она надо, непонятно. Тут в этом автомобиле ездил штурман собака. По-другому не могу сказать. О, остатки. Остатки. А нет, Гера, это квас. Салон здесь, ну, по сравнению с другими, не задроченный. И что я уже отмечал, но не заснял на камеру, здесь не воняет в этой машине. Иногда воняет так, что просто песос, но тут плюс-минус нормально. Дальше. Из-за минусов, ну, бампер не стоит на месте, в рот ему ноги. Есть фаркоп, есть, кстати, не кислая резетка. Ну, имеется в виду не окислена. Не факт, что она подключена, но она как минимум есть. Крышка багажника здесь типа от другого автомобиля, она не открывается, но пацаны говорят, сейчас мы ее откроем. Там сейчас меняется стойка стабилизатора поперечной устойчивости, а в общем-то автомобиль плюс-минус. Для тех целей, которые мы берем, понимаем, что здесь нужно будет слегка варить раму, задняя часть, чуть-чуть центральная часть, но немного очагов, то есть я их увидел три. Стартовая цена автомобиля 3650, сейчас будем общаться по цене. Значит, по раме, да, вот мне просто Олег Игоревич подсказывает, что я мимо рамы прошел. Вот это вот место я простучал молоточком. Значит, как можно... Я, наверное, сейчас еще раз не буду стучать, но, короче, как понять. Берем молоточек и идем тук-тук-тук-тук-тук. Вот если звонкий звук, все хорошо. Как только звук глухой, понимаем, что там гниль. И если его чуть-чуть сильнее ударить, молоток туда только брык и проваливается. Печально, что не засняли на видео, но тем не менее. В некоторых местах здесь рама вот в таком вот состоянии. Все это делается, у нас уже опыт есть, это мы все сделаем, это мы пацанам подготовим. Ну, также я еще на этом автомобиле не ездил, но я понимаю, что здесь слабенькие тормоза. Тормоза, крышка багажника, это минус тот, который сейчас починят. Но плюс того, что здесь есть классная коробка и... раздатка. Это типа в подарок, вешайте сами. Хорошо, повесим. Может, когда пацанам нефиг будет делать, кто-то захочет эстетики. Все-таки подтормаживает оно, да? Я был прав. Да. Его сильно надо будет поддергивать. Олег Игоревич, составите мне компанию? Да тут чисто. Он грязный, я только по стиранной куртке. Так можно снять. Да тут нормально, даже пыль не идет. Почти. Все, нормальдос. Можно садиться. Не, запускается он классно. И тормоза сразу ту до второго контура падают. Так, ну. Господи, допоможи. Так, ну если пацаны ехали своим ходом, то сцепление у него чуть-чуть ниже, чем посередине. Не, кстати, сайлентблок коробки живой. Я вот прям чувствую его. А вот тормозов действительно у него слабенькие. Тормозов у него почти нету. Но зато починили уже втулки стабилизатора поперечной устойчивости. И тут плюс-минус. Ну что, по крайней мере тихо и комфортно. Ну сейчас мы сразу полный привод. О, девчонки уже замерзли. Гудук есть. Теперь включаем полный привод и гребемся на... Главное не посадить на мосты, а то полный привод не поможет.
Да нет, ведется нормально. Крышка багажника, правда, стукатит. Короче, нормальний тазик, треба брати. Друзі, зараз вечір вже пишемо коментарі для цього відео, а я завтра вже о 5 ранку буду стартувати в сторону державного кордону. До мене звернулись дівчата з одного фонду і попросили привезти їм автомобіль, тому що вони не вміють, але вони вже назбирали кошти для того, щоб привезти своєму односельчанину. Там така цікава історія, вони збилися в гурток, і для свого села, для усіх хлопців, що десь воюють, вони щось збирають. І одним з хлопців треба автомобіль. І вони звернулись до мене, кажуть, допоможи привезти автомобіль. Тому завтра о 5 ранку я стартую в сторону державного кордону для того, щоб привезти автомобіль. І, напевно, це перший раз я хочу сказати, що я поїду їхати за автомобілями, не назбирався кошти. Бо зараз монобанка майже 60 тисяч гривень. Звертаю увагу, що зняття не було, там ще біля 20 є на приваті. Але нагадаю, що ціль – назбирати 473 тисячі гривень на два потужних позашляховика. Хлопці до нас вже звернулись, написали листи і зараз просто сидять чекають, доки ми назбираємо кошти. Тому нагадаю, війна ще не скінчилася, і всім, хто хоче долучитися до нашого волонтерського руху, отут я залишу QR-код Монобанку. Внизу будуть реквізити Приватбанку. Друзі, всі, хто не байдужі, будь ласка, приєднуйтесь. Слава Україні! Ну що, так красивий, звісно. Ну, чуть-чуть ржавий, але лобове колеса. Ну, колеса ще живі, літні. Ну, правда, літні для дороги, вони живі. Так, на механіки. А що в ньому вже поміняли? Голова зроблена повністю. Потім... Потім що? А, сцепление, да. Сцепление. А коробку что с коробкой? Ну, был хвостовик, наверное, как них, ну, разбитый. Знаете? Ага. Что надо было сделать? Тык-тык, все, поехал. Тряпочка, как всегда, все хорошо, красиво. Ну, в принципе, да, сухой, не обоссанный. Тут интерколер сверху. Да, я вижу. Нет, вон дырка от него осталась. В смысле, патрубок. Ну, понятно, в принципе, если он еще... Если мы ничего не найдем, телефон есть. Кричите, як буде готов. Один автомобіль ми взяли. В цю поїздку мені треба ще знайти евакуатор за божеською ціною, бо причепами возити не зовсім зручно. Мається на увазі, треба машину витягнути десь з гарячої точки. Це краще всього робити, причепіть і тягнути. Евакуатор навіщо потрібен? Причеп не до всього причепиш. А евакуатор загрузив на спину і є робочий автомобіль, що може забирати машини з гарячих точок, привозити їх більш-менш на мирну територію, лагодити і відправляти назад. Саме для цього ми шукаємо евакуатор. Ви хороший, вроді хорошенький. Ну як хорошенький, такий... Ремонту дуже багато. Короче, могу список цілий огласити, якщо інтересує. Звісно, інтересує. Подушки. В прошлом году нова платформа доставлена, подушки нові. Лебедка ставлена в прошлом году. Так, форсунки всі повністю реставрированы. 580, коробка 500. В суботу нове сцепление поставил 210. Главный ремень, все сальники. Только не менял распредвалов, потому что надо было 2 недели ждать. А у меня мотор был выбранный, как сидел, то уже не ждал. Так, радик новый, стартер реставрирован, турбо реставрировано, клапанная крышка нулевая, оригинал, компенсаторы менял, термостаты, главный цилиндрик, это сцепление, зад суппорта перебирал, рулевые тяги поменены все, чтобы все, ну, понятно, колодки, шмотки, что там еще, еще что-то по-любому не дописавшее. А, и теперь вот колодки его сегодня поменял задние, потому что уже подходили. 2007 года, Renault Master. В принципе, парень будет его продавать. Да нет, мне свет не нужен, я этого не хватит. Да темно. Нормально, хватит. Будет его продавать он на польских номерах. Техосмотр у него закончился, но эта проблема решается, снимается он здесь. Ставятся на него транзитные литовские номера, делается экспортная декларация, и техосмотр ему уже не нужен. Вот, значит, из минуса вот здесь вот надо будет сделать латку, подварить под домкрат. А так, в общем-то, платформа поставлена в 2021-2022 году. Новая. Новые колодки, новые перебранные суппорта. Значит, вот это вот лебедку. Тоже он там читал большой список. По двигателю сделал практически все, только он хотел поменять еще раз придвал, но не поменял. Стоимость
Подает платформу 6500 евро. Цей евакуатор нам не підійшов. Чому не підійшов? Ну, тут треба розказати більш глибше трошки історії, предісторії, щоб вам було зрозуміло. Є компанія KitKat, котра в черговий раз до нас звернулася, каже, ось тобі кошти, ми надонатили, привези, будь ласка, нам евакуатора. У нас є коштів там 5-5,5, максимум до 6 тисяч доларів, хочемо евакуатора. Не підійшов цей евакуатор, тому що це перший евакуатор. Зовні такий не дуже, але з технічної точки зору, як сказав вище, це ще класний автомобіль. Шукаємо далі. Вільнюс, 8 ранку. Зараз ми будемо дівчинку відправляти до України з автомобілем, то, що вчора купили. Я вийшов для того, щоб можна було, ну, хочу поспостерігати, який буде перший запуск, чесно кажучи. Ну, не такий, щоб вах-вах, ну, мається на увазі, він з першого разу, ну, з півоберта стартера він не запустився, або з півоберта двигуна він не запустився, але запустився, в принципі, неплохо зараз він прогріється. А, блін, до речі, це ж механіка, там мається на увазі механічний насос паливний, і там навіть ще підсос є. Коли запустив двигуна автомобіля, про те, що у мене є трабл з машиною. А трабл наступний. Датчик ABS задній правий сказав, я не хочу більше працювати. Можливо, контакт, можливо, сам датчик, але зараз ABS не працює, антибукс не працює, антизанос не працює. І, в общем, зараз автомобіль керується, ну, як Жигуль, щоб було зрозуміло. Хоча сучасні Жигулі, вони також з ABS-ом. Трохи небезпечно, враховуючи те, що тут безліч снігу. Зараз буду шукати якесь СТО для того, щоб полагодити бігемота. Старенький він вже, майже півмільйона. Треба йому датчик замінити. От в такі місця заїжджаю з лаветою. І я розумію, що там розвороту нема. Тобто заднім ходом прийдеться їхати. Ну, враховуючи, що ось так от близенько видно, як автомобільчик приїжджає, так що так собі затійка. Ну окей, будемо пробувати, нема чого робити. Чи те, що АБС така кав'ярна штука, що коварна штука, що не можна їхати на гору під льот і ще й прицеп тягнути. А від лебедки я забувся вдома пульта, тому зараз ми в розтяжку зачіпимо і все. І буде щастячко. Так что, теперь, собственно говоря, на ремонт. Все, такая это даже не натянута, или не надо? Все натянуто. Пущай так будет. Все натянуто, все классно. Як каже моя дружина, головне не скільки у тебе коштів, а головне те, кого ти знаєш. І друзі-літовці нам дуже сильно допомагають. І датчик замінить, і купить датчик, до речі, хлопчина купив за свої кошти. І прицеп під горку затаскати, причепити в розтяжку. Красавчики, молодці. До речі, треба сказати, що хлопчина спеціально виганяє з свого боксу автомобіль, то що у нього на ремонті, для того, щоб допомогти українським друзям. А порадив мені цього хлопчика наш давній колега. Тому Вітатас, дуже велике вам дякую. А, ні, так, Вітатас, большое вам огромное спасибо за то, що ви посоветовали Адрії у
Адриуиса. Я очень надеюсь, что я правильно выговорил в Риме. Если вдруг не прямо, неправильно, то извините. Так вот, честь и хвала тем людям, которые заради общей, так сказать, цели помогают тому, что, чтобы ее быстрее достичь. Ну, наверное, правильно сказал, я сейчас просто пытаюсь, уже менжуюсь на украинско-русском языке, уже больше на украинском думаю, чем на русском. Так вот, вся задача заключается в том, что сейчас заезжаем в бокс и меняем датчик. И дальше будет счастье. Вот просто, видите, и вот протерто на диске, видно полоса. Так, а кто это мне такое сделал? А что это? И вот, и шланга тоже тут хорошо, что не достает тормозная. Кто это так завел? А вот этот, видите, он достает, и все. Там ситуация какая? Мне когда где-то на каком-то СТО что-то делали и неправильно поставили сам датчик. Получается, провода упираются в колесный диск, и об колесный диск оно перетерлось. Это из разряда того, что за всеми мастерами нужно смотреть, кто что делает, но за всеми не усмотришь. Тут уже вопрос доверия. А, кстати, надо бы правильно уложить этот самый тормозной шланг. Вот то, что АБС, это все фигня. А то, что тормозной был очень близко возле диска, вот это, конечно, уже зальет. Друзі, що могло би бути? Я зараз спробую пояснити. Значить, коли їдеш один, машина не так завантажена, і цей гальмівний шланг, він висить трошки нижче. Тобто він не достає до колесного диска. Але коли завантажилось 5 людей, де ще причепили причеп, а машина трошки присіла, і ось цей шланг, до нього прикріплений датчик АБС, сам дріт, і ось цей дріт уперся в колесо. І коли ми їхали, він тихесенько-тихесенько собі протирався. Якби оце гальмівна система і цей дріт був би з іншого боку, то протирався би тормозний гальмівний шланг. Коли протирається гальмівний шланг, один контур з гальм уходить. Значить, що таке один контур? У Volvo два контура. Перший контур відповідає за переднє праве колесо і за заднє ліве. Другий – за переднє ліве і за заднє праве. Так от один протирається і залишається гальмувати два колеса. І коли не працює АБС, тобто розуміємо, що тормозить, гальмує одне колесо, і другий, і машина просто так розвертається. А ззаді ще неуправляємий прицеп. Там, де дишло трохи нажимає, і в нього також включається гальма. І оцей весь паровоз летить, не керуючий, Бог зна куди. Тому ситуація дуже кепська. На годину дня я домовився з Гінтасом до того, що я приїду, подивлюсь у нього автомобіль. У нього там є якась класна Навара, знаходиться він в Каунасі, але він сказав, що зранку не треба приїжджати, треба приїжджати після часу дня, після години часу, тому що я зараз їду в Вільнюс, в аеропорт, ці діла. Так от, до чого я це розповідаю? Я хотів його попередити, що я на годину часу не встигну, бо я ще досі на СТО, але він вимкнув телефон. Не зрозуміло, як людину попередити, що я не встигаю. А може він вимкнув телефон і десь він там, типа, не встигає. Ну, коротше, якби там не було, попередити я його не зміг. А зараз далі ремонтуємось. Ну, то да. Провод зразу ложиться нормально. От тут, да. От бачите, він так був завернутий. А от так от, опа. Он никуда не упирается и как раз идет, куда ему надо. Ну да, можно сказать, лучше, чем было. Совсем так, но... Что я могу сказать? Дело мастера боится, красавчик. Просто молодец. Коротше, щоб було зрозуміло, хлопчина взагалі відмовився від того, щоб брати якісь кошти за те, що він зробив. Півтори години на нас він витратив. Каже, ні, хлопці, я просто допомагаю. І, до речі, треба ще врахувати, що він за свої кошти купив датчика нового. Але щоб нас максимально скоренько відпустити, то він каже, я сам поверну датчика. Я вражений. От так сказати, що я... Ой-ой-ой, прицепчик стоїть. А, він вже тут біля прицепа. От це красавчик. Коротше, зараз ще поіграємося в ігру причепи-причепа. Але дуже-дуже вдячний. Yeah.
Зараз, поки їду, переглядаю автомобілі ті, що є. І тут є отакий класний один Isuzu Rodeo. Об'ява свіжесенька, ну дивимося фотографії, клас. Офігітельний автомобіль, все замечательно. Мені все подобається. Єдине но. Я цей автомобіль купив більше місяця назад. Який? Я купив в грудні, зараз лютий. Тобто 2 місяці назад я купив цей автомобіль, він ще досі продається. Телефоную хлопцю. Ну, по-перше, він не зберіг мій номер і запитую, а машина продається? Ти знаєш, тільки що продав. Ну, через неділю буде ще. Так улыбнуло. Ай, просто пісос. І таких об'яв просто безліч. Ну, мається на увазі тут. Це один автомобіль той, що я бачу, що він тупо проданий. Я по номерам цей автомобіль узнав, я подивився по фотографіям, що да, дійсно, саме цей автомобіль я придбав. Ну, тобто я розумію, що ми його перефарбували, він на цих номерах зараз молотить трусню, все нормально. Але куди не телефонуєш, ой, ти знаєш, тільки що продав. Ну, через неділю буде те що. І тому от їздимо, шукаємо і щось вибір тут. Низкий автомобіль, наверное, вот это он. Це наш. А може не наш. Так, ныряем, що з рамою. Спереду, ну такое. Трохи ржавенький, хоча рульова гріка у нього суха, мотор у нього мокрий. Зверху трошки тече. Тут це все фігня, що у нас тут. Так, тут класний маркер є. Оця балка, на котру колесо кріпиться, вона завжди ржава. Тут вона плюс-мінус нормальна. Так, тут плюс-мінус норм. Ой-ой-ой. Що там, жопа включальна? Ні, фонарика нету. А так їхати не можна, фонарик нужен. Да, фонарик нужен, їхати не можна. Мотор тут геть поганий, засраний весь. Але мотор тут поганенький, засраний дуже в цьому. А тут, що у нас з рамою, а тут рама також ще присутня, теж вгашений. Ну, це, якщо його брати, то на лавету. Хоча цей не цікавий, він більш страшний. Угу, акумулятора нет. Ну да, рама у нього. Была живая, тут у нас все подмерзло, это клетка, тут кто-то жил, пасет на пыль. А заднее сиденье есть? А собака тоже есть. Для кацапов. А, для кацапов все. Для кацапов, да. Ну, это не вариант. Полный привод у нее не алё. Наручники. Интеркулер здесь должен стоять. Радиатор. Вот под него есть вырез, а радиатора нет. Что, не подходит? Да нет, куда? За 5800 нет. Она себе неплохая очень. Нет, она неплохая, она дорогая. Короче, по машине. Она не погана, але на овер дорогуща. Дорогуща, тому що, ну, блін, 5850 за автомобіль. Да, у нього не ржава рама, да, там не сильно обсикається мотор мастилом, але обсикається він антифрізом. Тому, ну, таке, задніх сидінь нема, клітка замість сидінь, кацапів туди сажать. Ну, типа, да, ззаді вона гепнута, розбита, своїм ходом воно не поїде. Коротше, 5850 ці дрова, і, до речі, це останній рік, коли не було, коли був ще механічний насос без електроніки, але тут немає радіатора, а повинен бути. Мається на увазі інтеркулера охолодження. Коротше, нехай він стоїть. За нічого ніхто не забере, їдемо далі. Зараз ми знаходимося при в'їзді в Кельмі. Кельмі – це місто в Литві. І ось, я думаю, треба подивитися, а чи нема свіжих об'яв на автоплюсі. І дивлюсь, є новенький, ну як новенький, новенький автомобіль. Мається на увазі L200 наступного покоління, машина там 2008 року. Я зв'язався з людиною, що його продає. З'ясувалося, це один власник, він куплений був автомобільці новим в 2008 році в Литві,
І з 2008 по 2023 рік цей автомобіль знаходився у одних руках. І вішенка на торті, як люблю в останній час таку фразу, цей автомобіль був за 7 кілометрів від нас. І звісно, що ми летимо і дивимося цю машину. Ржавенький. Мост уже деланный. Как у настоящего мужчины на кончике шпаги. Здесь есть масло. Но оно, в принципе, неровно стоит, поэтому... Так. Давай, хавайся. Что-то как-то не весело. Может, хоть мотор будет лучше. Маховика здесь нету. Но сцепление в самом верху. Сцепления нет, ручника нет. Что-то как-то я не впечатлен. Хотя, когда смотришь на эту машину, на вот эти сопли, и понимаешь, что предыдущий не такой уж и плохой был. Там хоть клетка для русских была. Короче, дуже довго вагався, хвилин 40, напевно, лазив додатково, їздив, катався, кружляв, викатував пальне, але прийнято рішення забирати у цього коня. О, блін, ніхура не видно. Зараз трохи більше світла. Я, напевно, думаю, що завтра зранку я його зазніму. А зараз ми забираємо його і поїдемо десь, напевно, в Радвілішки з гостиницю. Бо зараз ми в Кельмі, тут такі є, але якийсь такий, блін, незрозумілий мотель. Може, я його не зрозумів, можливо, він і нормальний. Зараз ще заїдемо, подивимося. Коротше, плюс-мінус нормально. Ну, я так вважаю, на фоні того, що нема взагалі, ні, картинок дуже багато в інтернеті, але куди не зателефонуєш, та то продано, то нема, то, типа, привеземо через тиждень, ти чекай, будемо ждати і всяке таке. Цей автомобіль цікавий тим, що він від одного власника, він дійсно доглянутий, тут ніде нічого не тече. Єдине зараз у мене зауваження, це підклінює заднє ліве колесо. Вона стояла на ручнику затягнутому, і я була, от тепер як буде, відлига, напевно. А потім пішов сніг, влупив мороз, і зараз воно трохи підклініте. Зараз ми десь, напевно, на мойку його загонимо, чи щось таке, і все. Машина класна, машина непогана. Тобто ніде нічого не стукнуло, ні грюкнуло, мотор працює. Нема що додати. Немає, я в розпачі, тому що ну, тупо немає машин. Чому я трохи розчарований? Тому що ну, 6860 у нього була початкова ціна, але він одразу сказав, що якщо дешевше 6,5, ти хочеш її взяти, то можеш не їхати. І тут була купа аргументів, каже, слушай, мені до сраки. Мені вже литовці телефонували, я машину тримаю, тому що ти, я тобі її пообіцяв, і я її тримаю. Ну, тримаю, пообіцяв. Я вагався, і так, і сяк, і, коротше, прийнято рішення її забирати. Забираємо. Ще один плюс. Залишилось знайти хоча б один автомобіль, але на це, напевно, все завтра. Зараз вже 8 година вечора, треба їхати шукати якусь гостиницю і піпець. У нас ця поїздка – це не вибір автомобілів, а, блін, розмова по телефону з людьми. І, до речі, є люди порядні, як оцей хлопчина, що каже, я тебе дочекаюсь, все нормально, я тебе жду. Я кажу, я спізнююсь, тому що в Каунасі ми затрималися. По дорозі заїдемо, ще один автомобіль подивимося, бо нам треба два. Він каже, не питання, жду, дочекаю. Дочекався, дуже вдячний. Хоча інші люди, ми в Каунасі домовились на годину дня. І з 12-ї він вимкнув телефон, і досі телефон у нього вимкнутий. Може, щось трапилось з людиною, а може і ні. Коротше. Цей автомобіль забираємо, далі буде.